Доброго ранку, 8.30. Ми продовжуємо розповідати про події п'ятниці, 25 січня. В студії ведуча Світлана Поробок. 48 хворих на кір сьогодні перебувають у Хмельницькій міській інфекційній лікарні, половина з них – дорослі. Повідомляє головний лікар Хмельницької міської інфекційної лікарні Оксана Піддубна. Та додає, хворіють не щеплені в дитинстві дорослі. Я вам хочу сказати, що з початку року ми не відмічаємо, щоб зменшилась інтенсивність захворюваності. Я б сказала навіть навпаки. Захворюваність зростає, тому що я спілкуюся з спеціалістами, інфекціоністами районів області. І на початку року у нас дуже активно рік розпочався. Ми відмічаємо зростання госпіталізації хворих на кір. Якщо в минулому році в нас перехворіло десь до 600 хворих на кір, то вже з початку року, тільки за 3 тижні, ми прийняли 154 хворих на кір. Оксана Піддубна каже, в Хмельницькій лікарні перебувають місцеві жителі та 20% пацієнтів з районів, які перебувають у важкому стані. Уночі, повідомляє прес-секретар патрульної поліції в області Роман Мартинюк, на автодорозі М-12 Стрий-Знам'янка сталася дорожньо-транспортна пригода. Ознак алкогольного сп'яніння у водія не виявили. Подробиць поліцейські не повідомили. У Хмельницькому за ніч виявили 2 нетверезих за кермом. Дорожньо-транспортних пригод патрульні не фіксували. Правила дорожнього руху в обласному центрі водії порушували 42 рази. Службу 102 за ніч викликали 41 раз. За ніч, повідомляє чергова акушерка приймального відділення Хмельницького перинатального центру Тетяна Плейзор, народилося 9 дітей, усі хлопчики. Найбільший малюк народився з вагою 4 кг 150 грамів, вага найменшого – 1 кг 500 грамів. У 2 містах Хмельниччини відкриють офіси Open Space. Про це повідомляє начальник головного територіального управління юстиції в Хмельницькій області Віктор Худняк. За його словами, це програма, яка передбачає використання електронної черги та оплату послуг через платіжний термінал. У 2019 році ми продовжуємо відкривати офіси Open Space, які стали популярними вже в місті Хмельницькому. Тому буде також такий офіс в місті Кам'янець-Подільському і в місті Шепетівка. Ну, це поки що теж не дозволяє ресурси. Подальше ми будемо думати, щоб такі офіси відкривати в кожному районному центрі. Тому що таке Open Space? Це сучасний ДРАЦ, в якому дійсно немає черг, в якому немає бюрократії, мінімізована корупція, і сподіваємося, що дійсно люди відчули сучасний сервіс уже дійсно в органах ДРАЦ, коли такого рішення не було. Нагадаю, центр надання послуг у сфері державної реєстрації актів цивільного стану або ж Open Space відкрили в обласному центрі в липні минулого року. Тоді він став 7-м в Україні. За словами Віктора Худняка, у 2018 році 3592 громадянина скористалися послугами програми Open Space. 53% ліфтів багатоповерхів у Хмельницькому відпрацювали свій термін у 25 років. В обласному центрі нараховується 1300 ліфтів. Про це розповів начальник управління житлово-комунального господарства Хмельницької міської ради Василь Новачок. За його словами, після гарантійного терміну проводиться обстеження ліфтів та надається експертний висновок щодо його подальшої експлуатації та обслуговування. Якщо ліфт не може далі експлуатуватися, то дається негативний експертний висновок і, відповідно, після цього експлуатуюча організація його зупиняє. Якщо ліфт підлягає ремонту, в експертному висновку прописують, що саме треба в ліфті зробити, замінити, щоб ліфт далі працював. Минулого року обстежили 300 ліфтів, у 126 зробили капітальний ремонт. На це з міського бюджету виділили 5 мільйонів гривень, каже Василь Новачок. То були різні капітальні ремонти, десь то замінювали редуктора, десь замінювали канати, десь двигуни. І відповідно на всіх, практично на всіх ліфтах було продовжено термін експлуатації десь на 2, десь на 3, десь на 4 роки, після чого, після закінчення цього терміну експлуатації, знову ж таки проводяться експертні огляди. На ремонт ліфтів з бюджету міста виділять 5 мільйонів гривень. У цю суму також закладені кошти на проведення експертного обстеження ліфтів та проектно-кошторисну документацію, каже Василь Новачок. В разі потреби додаткового фінансування питання виноситимуть на сесію міської ради. Учасники боксерського турніру у Хмельницькому пам'яті Євгена Кужельного сьогодні продовжують змагання. У чоловіків сьогодні півфінали. Сьогодні, о 14-й годині, повідомляє президент обласної федерації боксу Андрій Чумаков, паралельно з турніром Кужельного серед молоді у Хмельницькому розпочинається чемпіонат області з боксу серед юнаків і дівчат.
Другий етап чемпіонату України з міні-футболу серед дівчат розпочинається сьогодні о 14-й годині. Про це повідомив директор Хмельницької дитячо-юнацької спортивної школи номер 1 Василь Янків. За його словами, участь беруть дівчата 2004-2005 років народження. Це спортсменки з Тернополя, Києва, Одеської області та Хмельницького. Чемпіонат триватиме 2 дні. Наш випуск завершено. Далі на вас чекає «Твій ранок». Я на цьому з вами прощаюся до 13:30.